Одеська асоціація любителів котів та Роландос Юніон Інтернешнл в рамках 15-го відкритого чемпіонату України запрошує на виставку котів Рої Кет Шоу. Британці та скотішфолди, абісінці та сфінкси, перси та екзоти. Безліч цікавого і незвичайного. Генеральний спонсор чемпіонату – компанія Роял Канін. На вас чекає розважальна програма за участю клоунів та подарунки для дітей. 2-3 червня. Морська галерея. Морвокзал. Рої Кет Шоу. Oh.